Урок 16. Переклад українською. Ваші потреби важливо, та важливо висловлювати їх та звертатися за допомогою. Самі важливі слова тут – це «мені потрібно» і «я хочу». І на цьому уроці ми з вами будемо вивчати німецькою, як сказати «я голодний», чи «я хочу до туалету», чи «мені потрібен аркуш паперу». Також ми навчимося говорити, що я втомлений, мені доста і я хочу відпочинку. Це дуже добре вивчити ці терміни, бо вони дуже важливі для повсякденного життя. Бажаю вам успіхів! Урок 16. Перевод на русский. Базовые потребности очень важные, и очень важно уметь о них говорить и просить помощи. Важные слова здесь – это «я могу», «мне нужно» и «я хочу». В сегодняшнем уроке мы с вами научимся говорить «я хочу в туалет», «я хочу пить», «я голоден», «мне нужен лист бумаги». Эти термины очень важны в повседневной жизни. Желаю вам успехов!